Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада політика UA» продовжує наш ефір. І ми продовжуємо слідкувати, власне, за перебігом подій, інформувати вас, наших глядачів, про те, що відбувається в Україні та світі. Ситуація пов'язана із коронавірусом. Гостем нашого ефіру є народний депутат України Микола Величкович. Пане Миколо, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, остання інформація про те, що вже цього тижня, скоріш за все, у четвер, 26 березня, Верховна Рада може зібратися на позачергове засідання, аби ухвалити необхідні зміни у голосуванні Верховної Ради, а, власне, працювати дистанційно. Чи чули ви про таке, чи була вже, скажімо, певні запрошення, чи збирають народних депутатів зустрітися на позачергове засідання в сесійній залі у четвер? Як народний депутат України можу сказати, що станом на 12-ту годину сьогодні, 24 березня, нашу фракцію «Європейську солідарність» ніхто не попереджував про те, що коли буде засідання? Ну, ще є час, в принципі, наскільки я розумію, за 2 доби мають попередити. Це вам просто відповідь про те, що суспільство обговорює про те, що буде в четвер, але якихось консультацій про те, щоб провести в четвер засідання, наша фракція «Європейська солідарність» зараз не має. Пане Миколо, принаймні на порядку денному стоїть сьогодні одне із питань, яке точно буде винесено на позачергове голосування, це дистанційна форма роботи народних депутатів. Ви вже встигли ознайомитися із таким ноу-хау на період карантину? Ми познайомилися не тільки, ми, наші юристи також вивчали цей законопроект. Ми не тільки вивчали його, ми також підняли і рішення Конституційного суду від 17.10.2002 року, яким вказано про те, що депутати мають голосувати в визначеному місці, в визначений час. І цей законопроект, який поданий про дистанційне голосування, він не відповідає ні українським законодавством, ні українській конституції. Це така наша оцінка, тому що там дуже багато є речей, неузгодженості з регламентом, неузгодженості з конституцією і з багатьма іншими законопроектами. А як таким чином тоді голосувати відповідні, наприклад, законопроекти, ініціативи, пов'язані із посиленням боротьби з коронавірусом, наприклад, той же надзвичайний стан? Адже ми бачили ситуацію в іранському парламенті, коли після такого голосування в самому парламенті у період розгару, скажімо так, коронавірусної інфекції захворіло багато народних депутатів. Ми розглядаємо навіть питання те, щоб голосувати бюлетенями, тобто через визначені бюлетені. Режим голосування? Режим голосування. Це може бути бюлетенями, це може бути дистанційно. Дистанційно, так, як це пропонується, ми вважаємо, це неконституційно і це режим впливу на депутатів. Більше того, той законопроект, яким пропонується дистанційно, він взагалі не передбачає такої речі, як друге читання. Тобто те, що запропоновано, одразу пропонується приймати в цілому. Друге, цей законопроект, який зараз нам пропонують про дистанційне голосування, він не передбачає того, що яким чином можна проконтролювати вільне волевиявлення депутата. Тому що ми бачимо тільки картинку те, що він буде голосування, а як хто до нього стоїть збоку, чи за ним, чи перед ним, і на нього впливає, ми цього не бачимо. Людина може бути на Сейшелах, людина може бути в Омані і голосувати віртуально. Яким чином це можна проконтролювати, що це саме її волевиявлення, або що вона в Україні і може приймати рішення. А бюлетенями, власне, це все одно доведеться збиратися у Верховній Раді народних депутатів? В даному випадку це і дискусія. Ми зараз говоримо про те, що ми зараз можемо обговорити це питання. І для нас надзвичайно важливо, щоб ті закони, які приймає Верховна Рада України, щоб вони були легітимними, щоб суспільство розуміло, як вони прийняті, хто впливає на ті чи інші рішення, і щоб не було у нікого сумніву, що ці законопроекти – це є вільне волевиявлення народних депутатів України. Для того, щоб обговорити, власне, формат, як буде Верховна Рада дистанційно, в який спосіб, голосувати, приймати рішення, все одно потрібно буде зібратися на позачергове засідання, наскільки я розумію? Ми вже двічі збиралися на позачергове засідання. Як убезпечити народних депутатів в одній сесійній залі? Я думаю, що тут питання є наступне. Це може бути ми можемо голосувати в засобах захисту, ми можемо голосувати навіть як варіант
Зайшли 4 депутатів, проголосувала, вийшла, інша зайшла, проголосувала. Ну, це я так, ну, жартую. Насправді це є складне питання, але вважаємо, що навіть в таких умовах ми не можемо ставити під питання по легітимності прийняття тих чи інших законів, прийнятих Верховною Радою. Тому тут швидше треба ті питання, які стосуються економіки, швидко прийняти, якщо є необхідність, і не спекулювати на страхах перед коронавірусом, так як це роблять деякі депутати, які подають законопроект, на наш погляд, який не відповідає українському законодавству. Угу. А про страхи, от, власне, введення надзвичайного стану сьогодні потрібне чи не потрібне? Адже є така неофіційна інформація, що навіть, я б так сказала, офіційна інформація, міністр охорони здоров'я наполягає на введенні надзвичайного стану. Міністр охорони здоров'я мав би спочатку цю пропозицію подати і вимагати від Кабінету міністрів, щоб Кабінет міністрів звернувся до президента. І потім президент видає указ, і тоді відповідності Верховна Рада його розглядає прем'єр і затверджує. Прем'єр каже, що немає на сьогодні такої необхідності у запровадженні надзвичайного стану. В даному випадку не стоїть питання, якщо прем'єр каже, а міністр охорони здоров'я вимагає від депутатів, це виглядає таке, що йде намагання просто перекинути якусь відповідальність від Кабінету міністрів, як виконавчої влади, яка це все організовує, цей процес, на Верховну Раду. Прем'єр каже, не треба, міністр каже, що треба. Так в себе в уряді розберіться. По-друге, наскільки ми бачимо... З приводу уряду, да, неофіційна інформація, що міністр охорони здоров'я написав заяву на відставку. Ми не знаємо, чули це тільки неофіційно. Неофіційно. Але зато ми офіційно чули звернення керівника державного підприємства, яке займається закупівлею ліків, про те, що міністр охорони здоров'я Ємець намагався нього тиснути з тим, щоб призначити в цю установу, яка закуповує ліки, людину, яка є від міністра охорони здоров'я всупереч тим процедурам, які є передбачені для такої посади. І наскільки ми знаємо, що з публічної заяви, яка є, що цей керівник державного підприємства написав заяву в Державне бюро розслідування про цей тиск зі сторони міністра охорони здоров'я, і це може бути розцінено як корупція, і як порушення закону. Ще одна заява в ДБР має з'явитися від САП. САП на сьогодні підтримує кримінальну справу проти уряду Гончарука, який начебто проігнорував прохання РНБО заборонити експорт масок. Це дуже цікава якась відбувається ситуація. Справа порушена. Ми хочемо мати розслідування. Пам'ятаєте, весь світ знає про цю пандемію від січня місяця. Угу. Активно вже активно. Доволі обговорюється в ЗМІ, в світовому ЗМІ. Відбуваються певні дії, які зараз, це вже я переходив в площину не політичну, а в площину кримінальну. І ми хочемо побачити, які будуть наслідки по уряду. До речі, весна прийшла, когось треба посадити. Ось є конкретні випадки, коли може бути притягнуто до відповідальності. І ще дуже важливо. Знаєте, окрім медичної частини, то, що вивозять, дуже цікава вартість тих масок, які ми побачили, які оприлюднив Нефьодов. Пам'ятаєте, маски, респіратори, які вивозилися в Іспанію за вартістю 100 тисяч масок 7,5 тисяч доларів. В перекладі на українську, в перерахунку на українські гривні, це виходить один респіратор, який захищає від коронавірусу по своїх показниках, не пропускає ті віруси, тому що там достатньо є щіль, ті параметри. 2 гривні. Маска такого класу 2 гривні, приблизно 2 там, з копійками чи менше 2. І ті маски, які ми, скільки коштують зараз в інших аптеках, якщо вони є. Якщо вони є, так. І стоїть питання до нашої митниці. Шановні панове митники і керівник митниці, ви тут розказуєте суспільству про те, що все законно? Хочу сказати, що ті маски, які коштують аж 2 гривні, і податок сплачений чи мито сплачений саме з цієї вартості, тому стоїть у нас питання не тільки про вивіз, але й про функціонування самої митниці, яка тут може бути корупційні якраз моменти, і тому, думаю, тут правоохоронні органи мали би вивчити не тільки питання
доцільності і недоцільності вивезення. Це одна справа. А друга справа вартості, митної вартості тих товарів, які були вивезені з території України. І тому це інша справа, це вже іншого гатунку, і за це також повинні хтось відповісти. Паралельно із правоохоронними органами Верховна Рада може також створити там свої певні слідчі комісії, ТСК по розслідуванню відповідної. Зараз в такому режимі, як зараз працює Верховна Рада, тут робити засідання ТСК. Це потім, коли закінчиться. На перспективу це питання буде актуальне. Але сподіваюся, я думаю, ми спочатку хочемо побачити правоохоронні органи, тому що ця інформація стала публічною. Про неї публічно говорять все суспільство, журналісти, депутати, урядовці і медики. Тому тут питання стоїть до наших правоохоронних органів, що вони мали би по факту оголошення цієї інформації, зробити перевірку, якщо є порушення, озвучити. Відкрити справу, а якщо нема сказати, що все правильно, що маски, які були потрібні Україні, вивезені законно, а ви люди, це ваші проблеми, що тих масок немає. Свого часу вивозили медичні маски, а тепер завозять з Китаю, власне, прибув літак, на якому і медичне обладнання, ну і, зокрема, маски медичні, і 250 тестів для того, щоб визначати, 250 тисяч, перепрошую, тестів, щоб визначати хвора особа на коронавірус чи ні? Це добре, що завезли маски. Ми чули звернення президента про те, що нам привезуть мільйон, не 250, а мільйон і 10 мільйонів інших тестів, тих, які визначають наявність не лише, коли вже проявився вірус, а коли він просто є ще в організмі. Президент наголосив на тому, що це перший етап ввезення медичних препаратів. Звичайно, він вже підкоригував свій попередній виступ. Він перед тим казав, що нам привезуть одразу. Тепер каже, що в кілька траншів. Побачимо. Я думаю, що Україна, попри те, що ми зараз привезли, це добре. Але Україна втратила півтора місяця тої активної фази, коли коронавірус розвивався в цілому світі, а в Україні тільки побідоносно озвучили, що ми готові. В результаті виявилося, що ми не готові. Пам'ятаємо, взяти ті виступи, які були, можна сказати, і побачити, у нас все є, ми всі готові. В результаті, коли появилося це масове зараз повернення наших громадян за кордону, всі забили тривогу, що ми не готові, у нас немає тестів, у нас тої тисячі тестів на всю країну виявляється замало, тисячу тестів на всю країну. Всі 37-мільйонним населенням? Чому кажу? Ми говоримо те, що було публічно сказано. І тому тоді, коли міністр охорони здоров'я, замість того, щоб займатися перевіркою готовності, сиділа в Санжарах і грала в настільний теніс. Коли уряд, замість того, щоб перевірити наявність в державному реєстрі, чи є маски, чи є інші медичні засоби, чи якісь інші прилади, які необхідні для запобігання або вже лікування хворих, якщо буде у нас така ситуація, просто мовчали. У нас в епідемфонді було 40 тисяч гривень всього-навсього. У нас є така установа, називається Держреєстр. Ой, не реєстр, а... менше з тим, згадаєте, скажете. Держрезерв. Де ці засоби мали бути. Тобто, це їхня функція. І коли говориш, що у нас немає, то стоїть питання, а де воно поділося з Держрезерву? І оця інформація про сотні тонн вивезених масок, інших засобів в інші країни, які потребують, в той час, як Україна стояла на порозі цієї пандемії, тому тут питання не лише юридичне, але й політичне. Хто за це понесе відповідальність? Бо ми бачимо, вже навіть розвиваються скандали по Києву, як одна установа, можливо, приховала позитивні результати хворих на коронавірус. Це зараз активно розвивається, і ми хотіли би також почути від правоохоронних органів. Чи будуть розслідування цієї справи, чому так сталося? Я спеціально її не називаю, хай це підтвердять або не підтвердять. Бо прокуратура сказала, що вони будуть проводити перевірку, і в разі підтвердження цього це має бути принесена відповідальність. І це лабораторія, де хтось минулого року мав здавати аналізи на наркотики або їхню відсутність.
Разом з тим, дивіться, про вітчизняну промисловість, яка може забезпечити Україну і медичними масками, власне, і тест-системами вітчизняного зразка. Ну і до 1 червня уряд заборонив експорт етилового спирту, а ми знаємо, що вкрай не вистачає просто дезінфікуючих засобів в Україні. От, власне, як налагодити, да, випуск вітчизняних медичних препаратів, вкрай необхідних, тобто елементарні речі, це медичні маски, тест-системи і дезінфікуючі засоби. Це повноваження виконавчої влади організувати цей процес. Наша справа як законодавців дати механізм для того, щоб підтримати ініціативу уряду для цього, або і підтримати бізнес для того, щоб він в теперішніх умовах рухався. Я можу сказати, що фракція «Європейська солідарність» розробила зміни до закону про державний бюджет на 2020 рік. Тому що ми бачимо необхідність перерозподілу коштів в умовах коронавірусу, так? Для підтримки медиків, для підтримки бізнесу, для підтримки суспільства і інших категорій, які цього потребують. Паралельний уряд розробляє відповідні зміни. Ми просто розумієте, ми як відповідальні політики, ми не намагаємося тільки критикувати. Ми говоримо про те, що ми даємо конкретні пропозиції уряду, тепер владі для того, щоб ми долали разом. Бо що це за конкретні пропозиції? Це зміна до бюджету, де як наповнити бюджет, звідки взяти кошти, звідки можна де зробити перерозподіл, зважаючи на те, що зараз відбувається. Деякі програми, наприклад, взяти звідти кошти, да, призупинити їх дію? Ми запропонували, ми ж протягом, правда, протягом доби не можемо цей законопроект зареєструвати у Верховній Раді, значить через електронний документообіг. Це також факт, я мушу про це сказати, бо протягом доби цей процес йде спроба нашої реєстрації цього законопроекту. І ми пропонуємо це, щоб ви розуміли, внаслідок того, що ми пропонуємо, бюджет програми по боротьбі з вірусом, тільки по боротьбі для медичних проблем, це може становитися порядка 13 мільярдів гривень. Це конкретні пропозиції, які можуть бути перерозподілені без шкоди з інших програм. Окрім того, ми вважаємо, що нам необхідно законопроект, який підтримує український бізнес. Тому що в теперішніх умовах це ті платники податків, з яких формується бюджет, з яких формуються видаткові кошти. І справа наша – дати такий механізм, щоб підтримати тих людей, які створюють робочі місця, які дають людям зарплату, і це відповідальна політика. Тому для нас дуже важливо, щоб ті ідеї, які ми пропонуємо, не відкидалися тільки, бо це пропонує Європейська солідарність. А тому що ми тут повинні бути консолідовані, і якщо є хороші пропозиції, беріть в розробку, приймайте і запускайте. Це наші громадяни, це наша держава, і нам тут жити. Ну от, зокрема, уряд готовий проіндексувати пенсії і доплачувати деяким пенсіонерам, кому за 80 уже з травня місяця по 500 гривнів. І індексація стосується пенсіонерів вже з травня місяця на аж 11%. Добре, що на 11%. Тільки ця індексація мала бути проведена з 1 березня автоматично. Добре, що індексують пенсіонерам, які мають бути підтримані. Побачимо. Але ми хочемо побачити не тільки пенсіонера, а також побачити підтримку тим категоріям, які створюють робочі місця і сплачують податки. Ну, тобто, отей закон, який спрямований на боротьбу з коронавірусом, який Верховна Рада останньо ухвалила на позачерговому засіданні, це були ухвалені, наскільки я зрозуміла, певні механізми для того, щоб вони запрацювали, і підтримка бізнесу в тому числі, потрібно ухвалити зміни до бюджету, так? В тому числі. Тобто, зміни до бюджету, це додатково. Але також під час прийняття цього законопроекту він приймався в таких досить форс-мажорних обмежених часів, обставинах. А для нас важливо зараз, щоб продовжити підтримати і розвинути. Тому що, на жаль, не все змогли врахувати в тому законопроекті. Треба підтримку ще іншим категоріям. Тобто все виходить на те, що, в принципі, Верховна Рада час від часу має збиратися на позачергові засідання для того, щоб голосувати відповідні зміни. Так. І ми готові це, і ми говоримо, що ми готові збиратися, приходити, приймати рішення. Але в сесійній залі ви не готові підтримати закон про дистанційну роботу? Ні, ми готові, щоб це було в сесійному залі. Звичайно, при
захисті, для того, щоб не заразитися, але щоб це приймати. Тому що якщо буде дистанційне якісь прийняття рішень, те, що ми в тому законопроєкті, який ми прийняли, то там можна будь-яке питання винести, яке не пов'язане з питанням захисту від коронавірусу, але може бути будь-яке питання, яке захоче там, захочуть певні групи впливу просунути через Верховну Раду. І тому для нас важливо, щоб це було публічно, щоб це було легітимно, щоб це було не ставило під питання легітимність тих законопроєктів, законів, які приймає Верховна Рада. Ну і щоб були ці захисні костюми, які могли б убезпечити народних депутатів працювати в сесійній залі, де може зібратися під куполом 400 депутатів. Я думаю, що голова Верховної Ради, маючи той ресурс, який є в Верховній Раді, може, навіть якщо треба, закупити навіть костюми, такі, як ходять медики, для того, щоб депутати могли голосувати і приймати рішення. Ну, вже навіть, вже такий крайній метод. Але, але я думаю, що це має бути правильно, це має бути в сесійному залі, бо так передбачено українським законодавством і так. І так підтвердив Конституційний суд ще у 2002 році. Ми вас почули. Вам дякую за цікаву розмову. Глядачам нагадую, що гостем нашого ефіру був Микола Величкович, народний депутат України. Дякую вам за розмову. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся вдома, не хворійте і разом будьте з каналом Рада. Ми будемо інформувати вас про те, що відбувається в українському суспільстві.